вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Сьогодні нашим співрозмовником є голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Доброго дня, пане Геннадій. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. Власне, ну, можливо, для багатьох нарешті надходить до завершення виборча кампанія президентська. Як ви її оціните як голова обласної державної адміністрації? Наскільки вона пройшла тихо, спокійно, динамічно? Ну, загалом, ваше враження як людини і як найвищого посадовця області? Знаєте, я прийшов не одну виборчу кампанію, починаючи від ВІП-агітатора, закінчуючи всіми цими собачими боями на студії Савіка Шустера. Значить, я рахую, що такої, ну, будемо казати, проукраїнської і такої, ну, як вона повинна бути, нормальної, ну, я перший раз бачу за своє життя, що прийшло в Закарпатті. Дивіться, всі бікборди стояли на місці. Ніхто не рвав, не обливав фарбою, не писав ніяких непристойних слів і тому подібне. Значить, кандидати, які приїжджали сюди, не обливали брудом ні діючого президента, ні діючий Кабмін. Вони пропагандували і створювали образ для виборців свого кандидата. Раніше всі компанії будувалися на критики влади. Значить, на... Ми давали всі майданчики, крім соціальних. Ми зразу заборонили лікарні, школи, садочки. Це передусім вони передбачені для лікування людей, для виховання дітей, для навчання дітей, а не там треба читати буквар, книжки, а не предвиборні програми кандидатів в президенти. Не було провокативних листівок, не було провокативних бікбордів. Ну, пройшло, я вам скажу, на мій погляд, порівняно з тим, що було, все-таки ми вчимося політичній культурі, вчимося демократії, вчимося проєвропейському вибору проведення виборчих кампаній, оскільки ми в Конституції записали, що ми йдемо до Європейського Союзу, йдемо у НАТО. Явно ми маємо відповідати цим стандартам, і Закарпаття склало іспит. В неділю ми йдемо на вибори. Не було якихось скандалів, що хтось комусь щось дарив, підкуповував, двойників виставляв. Ну, цього в Закарпатті абсолютно не було. Тобто, я хочу підкреслити, що я рахую позитивно, і ніхто з кандидатів президенти до адміністрації не має претензій. Хто хотів і дзвонив напередодні його служба, що хоче зустрітись кандидат зі мною, я ніколи не відмовляв. Я не дивився, буде це Банкові подобатись, не буде чи подобатись. Ну, якщо до мене приходив садовий, значить, ми сіли, пили чай, розмовляли. Він мене не агітував за себе, я його не агітував за нашого кандидата. Ми собі поговорили, бо ми давно друг друга знаємо. Приходили інші кандидати. Ну, я не питав їхнього дозволу, чи можна, як кажуть, це... Але це було тут. Ми не ходили десь поза містом в якийсь банкетний зал. Я сказав, в адміністрацію, в будь-який час, коли ви назовете, я свій графік налаштую якраз на ту і на ту годину. Бували такі кандидати, що закупляли театр чи якийсь будинок культури, але коли вони приходили, ні одного бажаючого з ними зустрітись не було. Вони потім вимагали, щоб їм повернули гроші, ну, гроші вже ж ніхто не поверне. Це проблема не театру чи дирекції будинку культури чи іншого закладу, які здаються в оренду для зустрічі
а, мабуть, нецікавість того чи іншого кандидата в президенти населення Закарпаття. Чи можна говорити про рівень свідомості суспільства, українців, закарпатців в тому числі? Чи можна говорити про те, що насправді в Україні багато що змінилося, ось, скажімо, від 2014 року, так? Ось, якщо ви кажете, що настільки спокійно кампанія жодна... Дуже спокійно, ніяких не було тут якихось провокацій. До нас, ну, будемо казати, якихось таких громадських організацій, не вмішувались в виборчий процес, не зривали, не викрикували, не було того, що ми бачимо як глядачі в телебаченні українському, в інших регіонах України. Я думаю, що треба вам віддати належне теж за те, що тут вдається зберігати спокій, попри бачимо, що скільки було провокацій, так, протягом останніх 2-3 років, і підпали офісів, і різні спроби затримання на перевалах. Ми стабілізували ситуацію, перше, в міжнаціональному ґрунті. Сьогодні стабільно. Я не можу сказати, що Росія від свого плану відмовилась. Сьогодні, ну, нема в мене такої впевненості, щоб я це сказав. Але, ви бачите, у нас спокійна релігійна ситуація, незалежно того, що появився в Україні Томас. Є свобода віросповідань, і ми в цей процес абсолютно не впливаємо і не маємо на то ні конституційних, ніяких законних повноважень. Де проходить мирно, де є Українська Православна Церква і є Православна Церква Московського Патріархату, вони мають окремі храми. Люди просто приходять, ну, а там, де будуть конфлікти, ну, я все зроблю, щоб цього на Закарпатті не було. Саме страшний – це є релігійний фанатизм. Ми бачили тоді, коли батько йшов на сина, брат на сестру, коли покійника не дозволяли занести в церкву. Ви бачите, в області цей процес проходить мирно. Значить, абсолютно якихось, як іде в других областях, десь підпалюють храм, десь насильно там захвачують, десь там б'ють батюшку, чи немає в нас цього, і цього не може бути. Я в любу церкву ходив, ходжу і буду ходити, тому що це мене зобов'язує посада голови державної адміністрації. Я не можу до когось ставитись вище чи нижче. Це є вибір людей, і навіть будучи тричі працюючи в Криму, я ходив в мечеть і не бачу щось. У мене на столі завжди лежав Коран, Біблія і Тора. Я, працюючи керівником Національного комітету українського у справах національності і міграції, мусив їх в силу своїх посадових обов'язків вивчити краще, чи там конспектували в духовні семінарії, чи в духовній академії. Всі вони кажуть дуже правильні речі, всі вони призивають до добра, до миру, до злагоди. Вони проти війни, вони проти вбивств, проти крадіжок, проти, ну, майже всі заповіді, які є в Біблії, вони повторяються в різній інтерпретації, і в Торі, і в Корані. Я, як кажуть, готов піти в любу церкву і поставити свічку
щоб це закінчилося чим побистріше. А ми робимо свого боку то, що допомагаємо нашій 128-й гірсько-штурмову бригаду, яку, будемо казати, почесно зустрічали і в Мукачево, і в Ужгороді, і в Виноградові. Значить, постійно від обласної адміністрації їде тот чи інший представник з гуманітарною допомогою і так далі. Я бачив і знаю, як там тяжко живеться людям, коли їхні будинки знищені, коли їм приходиться жити в підвалах. Ми постійно беремо дітей з Луганської і Донецької області. Ми зробили у Нижніх Воротах будні добудова. Ми зробили таку арніку спеціально, де запрошуємо, значить, дітей звідти, тому що у нас мама, бабця, дідусь, батько виховує дітей. Там навпаки, діти, приїжджаючи на Закарпаття чи на Західну Україну, я практикував, коли там працював, і незалежно, яка тут була влада, і хто був губернатором, вони відкликувались на прохання. Ми дітей направляли Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Волинська, Закарпатська, Чернівецька область. І діти приїжджали у вишиваних сорочках, у такому всьому намисті, з такими, і казали батькам, які бандери, що ви, дурниці, розказуєте, що тут відрізують язик, якщо ти розмовляєш на російській мові, чи відрублюють пальці, якщо пишеш на російській мові. Кажуть, все це брехня. Було дуже тяжко витягнути перших. Після того, уже бажаючих було, не було можливості областям стільки прийняти. А всі різдвяні свята, всі пасхальні. От цього року ми вперше прийняли придністровських дітей. Пане Геннадію, ви згадали про те, що, на щастя, всі ми це бачимо, так? Вдається зберігати, в тому числі, і релігійний мир, спокій на Закарпатті. Я сказав, в області, де живе дуже багато національностей, після втрати Криму, Закарпаття – це є першою областю багатонаціональною. За нею йде Чернівецька область, і третя – це є Одеська область. Інші склад українського населення від 95 до 99 відсотків я беру західні області України, а туди, чим ближче до півдня, чим ближче до заходу України, там більшість де росіян, де українців, це вже як склалося історично в конкретній області. Але, кажу, моя посада не коштує грама пролитої людської крові. Я не розумію, як могло так статися, що в державі, де угорці займають 0,04% від цього населення українців, в один момент появились усі приватні телеканали і почали показувати, що тут ніхто нічого не розуміє. Я глибоко схиляю голову перед цими жителями Закарпаття, що в цей складний час випробувань, ні один житель Закарпаття не піддався на цей масовий психоз, і не приймав ні в одному ганебному вчинку, який був скоєний у відношенні угорської громади чи угорської політичної партії КМКС. Значить, не було жителів Закарпаття. Не було. Це були, починаючи від поляк, німців, росіяни, були представники других областей України, і воїни АТО були, і кого тільки тут не було. Але ми не говоримо, скільки ми попередили.
Вони попередили, я думаю, до 10 було попереджено. Нам прийшлось блокувати, у нас 4 кордони, прийшлось блокувати, коли святкували День революції, значить, готувалася дуже велика масштабна провокація. Значить, були затримані 53 машини на контрольно-пропускному пункті Нижні Ворота, які їхали з усіх регіонів України. Значить, у них були ножі, у них були кастети, у них були палки, у них було маски і тому подібне. Холодна зброя, зброя, яка стріляє, травматична. І коли наші оперативні працівники поїхали, машини стояли аж до стрія. Ви можете представити, яка би була бойня, якби, як кажуть, якісь вже оперативні відчуття тривоги було. Так само ми зробили, коли зараз співпало 80-річчя Карпатської України і теж національне свято. Перевали всі були блоковані, значить, всі машини були, доглядалися. Тобто, якщо навіть хтось хотів приїхати, ну, це ж не піде лісом, пішком, чи там проїде на автобусі. Були оперативні групи і на залізничній станції, і на автобусних зупинках. Ну, тобто, все робилось для того, щоб попередити. Тому що такий психоз був розхитаний ФСБ Російської Федерації, що нам приходилося тільки оборонятися. І що саме головне? От сьогодні і вчора у нас пані Гриневич привезла масу вчителів української мови. Але ті, які ходили, політологи, соціологи, різного року, угорськознавці, так все розказували. Але ні один не приїхав. Би хтось приїхав, я питав у угорськомовних селах. Скажіть, а якщо приїде волонтер, ви приймете його, і він буде безкоштовно викладати і вчити українські мови? Каже, не то, що приймемо. Будемо і годувати, буде самий бажаний гість. Мабуть, треба вчителів повести, де є великі фізичні факультети, хімічні факультети, математичні факультети. Значить, тут ні в Ужну, ні в Мукачевському університеті вони таку передподготовку, на жаль, не пройдуть. Моя позиція лишається незмінною. Якщо ми йдемо в Європейський Союз, ми не можемо йти тільки з одною українською мовою. Має бути чітко записано, покладена кома, крім у законі про освіту, крім мов країн Європейського Союзу. Пане Геннадію, ви згадали про провокації, які вдалося попередити, так? Про масові речі, які, на щастя, вдалося уникнути Закарпаттю. Уникнути, і ми їх не афішували, і ми не хотіли афішувати, щоб не створювати якоїсь уже фобії в угорськомовному середовищі, бо вони і так були, на них звалилося, я розумію звідки, що, оказується, можна проплатити, і у нас же всі канали приватні, значить, не можуть вони, як ті сказки, по щучому веленню в один день приїхати і зробити з маленької угорської громади отакого великого монстра і тому подібне. Знайшлось дуже багато захисників цих телеканалів. Ми написали на Нацраду з питань телебачення і радіомовлення, сказали, що це ксенофобія, це угрофобія. Значить,
нам сказали, що ми влазимо, не маємо права влізати в редакційну політику. Ну, вибачте, я ніколи з того часу, коли мене сюди перевели з Луганської області, я ніколи ні з одним засобом масової інформації не відповідав. Я, що б на мене не писав, значить, я рахував, що, як пише Європейський суд з прав людини, що це є плата за посаду, плата за демократію. Там написано так, чим ти більше піднімаєшся по сходинці, ти маєш бути готовий, що на тебе можуть плюнути, на тебе можуть кинути яйцем, облити зеленкою, значить, сказати тобі непристойні слова, і ти до цього маєш бути готовий, тому що ти сам ішов. Тебе ж ніхто насильно туди не... А як ти хочеш бути захищений повністю законом національним, спускайся з драбини на грішну землю, ставай пересічним українцем, і ніхто тебе не має права отоко на йоту. Ти зразу будеш мати судовий захист. Пане Геннадію, що я хотіла би ще спитати в контексті, власне, так званих протестів. Дуже багато разів ми бачили, що організовувалися, не знаю, штучно, не штучно протести щодо питання доріг. Кому, як не вам, про це краще знати. Власне, розкажіть, яка ситуація по дорогам в області, що далі робиться і кому потрібні ці всі перекриття, для чого вони організовують? Колись говорив генсек Радянського Союзу Леонід Брежнєв, що власть повинна бути любима всім совєтським народом. Ми прекрасно розуміємо, що обласна адміністрація не може бути любима всіми людьми Закарпаття. Є різні політичні партії, є різні громадські організації, є активісти, є, ну, є, хтось не сприймає, хтось комусь подобається. Інші методи роботи, комусь не подобається щось, то, що робиться. Ну, це є становлення демократичного суспільства, і з цим потрібно рахуватися. Є ті, які не можуть, тут в очі з тобою цілюються, обнімаються і кажуть, що ми так вас, Геннадій Геннадійович, підтримуємо, а потім платять активістам за певні провокації в відношенні обласної державної адміністрації. Буває таке, в тому числі перекриття доріг, яка не мало ніяких під собою. Особливо ми сказали, да, недоскональна дорожня реформа, тому що нам передали дороги обласного підпорядкування і районні. І то ми от останню виставили дорогу, кожен день виставляємо те, що робиться, щоб люди бачили. 59 років дорога не ремонтувалася. 59 років. Але ж ми знайшли ще такі населені пункти, де нема дороги. Люди асфальту не бачили в житті. Була глина, або саме краще був ще гравій, щебень, чи як його там назвати. Але ж подивіться, то вже коли ми почали, прийняли, це був 18-й рік, нам дали 218 мільйонів на всю область. Ми зробили на 580 мільйонів, тобто на 80 мільйонів більше від півмільярда. Цього року нам мали дати 480, дали 280. Значить, сказали, що 200 мільйонів пішло на погашення кредитів, які брала колись служба автомобільних доріг чи Міністерство інфраструктури, але за кредитні гроші на Закарпатті не побудована жодна дорога. Чому ми мали віддати 200 мільйонів? Не може зробити за рік, за два, то, що не робилося 40, 30, 20 років.
Ви задоволені роботою підрядників, які працюють? Не всіми. Не всіми. Є різні підрядники. У нас тот рік працювало 20. Одного ми не хочемо взагалі і розриваємо і в судовому порядку, і так, ну, за ним все розлазиться. Завод поставив, не підключив ні до електрики, ні до газу, не завозив ніяких комплектуючих, ні щебню, ні тих матеріалів, які необхідні для приготовлення асфальтного покриття. А брав у других заводів, ну, ті заводи перші давали своїм організаціям. Значить, а то, що вже остатки треба було викидати, вони продавали. Ну, і такі дороги оказалися. А загалом по Мукачево-Рогатині яка ситуація з ремонтом дороги? Роботи почали вестися. Почали вестися і чекаємо, ну, будемо казати, тендер відбувся. Значить, уже після тендеру пройшло, кажеться, 5 днів. Закон дає 10 днів на підписання угоди. За ці 10 днів, якщо ніхто не оскаржує результати тендера, поки ніхто не оскаржив, а оскаржували зняття деяких організацій з... І от вони це організовують цю всю передачу схеми, гроші, заяви, ну, це неетичні форми ведення дорожнього бізнесу. Значить, сьогодні, через 5 днів, вся техніка буде там і дорога буде побудована. Ну, сьогодні вони ведуть підготовчі роботи, тобто знімають верхній шар. Але дороги будуть робитися в області? Ну, дороги вже почались робити. Цього року легше. Того року ми прийняли дороги від служби автомобільних доріг обласні і районні. Паспортів не було, нічого не було. Нам прийшлось робити паспорт. Звідки ця дорога взялась? Коли вона побудована? У кого вона раніше була на балансі? Де які дороги були на балансі колгоспів? Де які були на балансі якихось підприємств? Провели тендери. Ці сьогодні, хто має тендер, 5 років гарантії. От зима була дуже сурова, і деякі дороги там дали тріщину, ніхто нічого, сказали, не приступити, і ніякі гроші ми не будемо давати, поки не підете, не усунете ті недоліки. Але, вибачте, ви підписували гарантію за 5 років за власний рахунок, якщо буде десь тріщина, якщо щось там... будуть якісь вибоїни, ви будете це все робити за власний рахунок. Сьогодні ми дооголошуємо тендери, і я думаю, що вже на слідуючий рік ми, якщо брати по тому розрахунку, який робить Кабінет міністрів, тим більше вже Кабінет міністрів не буде давати сільським радам 5% від де в нього є заправки, які там заправляють бензином, бо вони не використовують їх на ремонт доріг, а використовують там на оплату праці, на ремонт даху і на інші потреби, на канцтовари, вони підуть теж все в дорожній фонд. І так воно повинно бути. Бо той, хто заправляється, він хоче їхати по нормальній абсолютно дорогі. Я рахую, що перекриття доріг – це або спланована акція. Ти зроби щось своїми руками, і ти побачиш, як це тяжко робити. Тяжко робити, тому що, перше, у нас гірська місцевість, у нас такі є дороги, де ніхто не йде ні на перший тендер, ні на другий, а якщо не відбувається другий, по закону має бути прямі переговори. Ніхто не хоче йти. Це ми вже, знаєте, як на довісок, як якусь, знаєте, конфетку даємо
призову, що ну, війде в наше положення. Ну, що ми зробимо? Що, ну, він каже, я угроблю всю техніку. Я не хочу тих грошей, що я зароблю, воно піде на... Але, ну, знаєте, коли з людьми отак сидиш за столом, ну, пойми нас теж. А що ми можемо людям сказати? От зараз, якщо у вас є вільна, як кажуть, бригада, люта-люта. Ну, робити треба. Ну, потрібно зробити. Ну, люди невинні, вони стали заручниками тої ситуації. Значить, хоча там 5 кілометрів, ми дали 5 мільйонів, це по мільйону на кілометр. Це, ну, будемо казати, там не їдуть фури, не їдуть... Там поточний, середній достатньо, бо не їдуть, хто возить ліс. Значить, їдуть і хто має легковий транспорт, але він сидить вдома, бо він не може проїхати. Але немає життя. Беремо і такі убиті і тому подібне. Значить, тот рік ми викреслили вже 4 обласних дороги. Все. Вони зроблені від начала до кінця і викреслили коло 10 районних. Цього року думаємо, що ми викреслимо десь до 10 обласних доріг і, думаю, десь до 20 районних доріг. На слідуючий рік воно буде... От кажуть, от ви поклали там пів кілометра. Ну, це треба знати... Наш менталітет українця. Ніщо так не, будемо казати, не шкодить здоров'ю українця, як добробут його сусіда. Чому в тому селі робля, а в нашому ні? Ідемо перекривати вулицю. Пане Геннадію, да. На цій ось темі, власне, поки не завершимо, але про добробут, про мораль ми говоримо багато. Ви людина віруюча? І ми знаходимося в часі Великого посту, власне. Я всім десь збираємося часом в неділю. Я ходжу всі конфесії. Я не як глава обласної державної адміністрації, я не можу вибірково, що мені подобається. Тільки ті. Ви знаєте трошки угорську і румунську, звичайно, українська, російська. Що скажете землякам нашим на завершення нашого інтерв'ю? Ми дійсно в нелегкому. Дійсно, ну, деякі люди трошки в розпачі, деякі люди в депресії. Деякі люди, ну, десь якусь мають внутрішню агресію до всього, що, ну, дійсно тяжкий час, економічно тяжкий. Половину бюджету з'їдає війна. Це є факт. Це не тільки одіти бійця, це не тільки дати йому достойну заробітну плату чи одяг, але ж техніка. Це вже той техніка, яка була при Радянському Союзі, воювати з Росією при її мощі. Це дуже велике, явно, якби не війна, воно би пішло і на соціальний захист, і на, ну, міграція, яка ніхто не очікував з учених, вона почалася з Західної Європи до бувшої країни соцлагера, Східна Європа почала їхати на їхні місця. І першу під цю міграційний процес хто оказався? Закарпатська область. Ну, я не бачу в цьому проблеми. Я кажу, вони працюють на себе, на свою сім'ю. Вони нічого, працюють у Чехії, працюють у Угорщині, ну, ще в Румунії. Ми ще маємо передишку, якщо з нового 2000 фінансового 2020 року їм піднімуть мінімальну зарплату 700-800 євро, то ми вже тут Румунію будемо бачити тільки на Пасху
і на Різдво. Значить, ну, це глобальна міграційна криза, вона кого ближче взяти? Кого ближче? Але ви вірите, що все буде добре в нас? Ви знаєте, якщо людина не вірить, ну для чого туди жити? Всякі часи переживала Україна і переживала ще гірше, ніж на сьогоднішній день. Но коли з поганого стає краще, люди це легко переносять із піднесенням. Но коли з кращого тебе упускають в якісь бідноту і в якесь болото, явно люди дуже тяжко це переносять. Ну, я сподіваюся, і всі ми сподіваємося, що все в нашій країні буде добре. Ми теж живемо надією і живемо надією на краще, і ми стараємося, ну, чим можемо підбадьорювати. Нас трошки зараз почнеться курортний сезон. Ми вже 3 роки підряд тримаємо першість по внутрішньому туризму. І 20%, 25% десь внутрішніх туристів – це вже є громадяни Румунії, Словаччини, Угорщини, Чехії, Подкарпатського воєводства. Явно тут є що подивитись на Закарпатті, тут є де смачно поїсти і є що, як кажуть по-закарпатськи, упити. Тим більше, з яким тяжким шляхом пробили всі наші винороби і всі, хто вирощує яблука, грушки, сливи і все інше, може вільно собі для себе виготовити, якщо він вміє, і вино, і паленку, і настойку. 35 винних фестивалів ми провели минулого року. Забирають і в Києві питають, а є авторські закарпатські вина? Ну, так це хороша реклама. Так, це хороша реклама. Дякуємо вам, Геннадій. Геннадій. Дякую вам. Я нагадаю, закарпатцям спілкувалися ми сьогодні з головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадієм Москалем. Тримайтесь, все в нас буде добре.